Привіт! Ми знаходимося на конкурсі інноваційних проєктів Intel Techno, де зібралася талановита молодь з усіх куточків України, щоб представити свої інноваційні роботи та вибороти шанс продемонструвати їх на міжнародному етапі конкурсу у США. І є символічним, що саме в КПІ проходить цей конкурс, адже наш університет не дарма вважається кращим в Україні, бо в усі часи тут творилось наукове майбутнє нашої країни. З вами Атамась Віталій та Поладько Оксана. Поїхали! Intel Techno Україна – національний етап міжнародного конкурсу науково-технічної творчості школярів Intel ISER. Метою конкурсу є всебічна підтримка обдарованої молоді України, сприяння активізації науково-дослідницької та практичної діяльності учнівської молоді. Зараз існує багато проєктів, які пропонують перетворити енергію блискавки не в електричну, а в теплову. Ось один з них. Я пропоную використовувати установку, яка тут побудована. Вона складається з блисковловлювача, ультрафіолетового лазерка і створить канал з низьким опором. Адже, як відомо, блискавка шукає канал найменшого опору, щоб влучити в землю. Після цього блискавка пройде крізь теплоакумулятор. Цього року Intel Techno святкує свій перший ювілей. Вже в 10-й він збирає юних винахідників у стінах КПІ з 20 областей України, тому де як не тут ми зможемо поспілкуватися з майбутніми українськими вченими, винаходи та ідеї яких у майбутньому сколихнуть увесь світ. Діло в тому, що цей проєкт не толком аналогів. Тобто ті, хто вже реалізований, вони реалізовані не дуже, або ж попросту недоступні. Він має мінімальну інформацію про людину, тобто ім'я, возраст, ну і телефон, можливо. Находит информацию при помощи соцсетей. Це пристрій називається збирач туману, який перетворює атмосферну вологу у рідину. Я майже єдиний, хто займається дослідженням прискорення і швидкості залишків наднових. І також я знайшов центр однієї з наднових, тобто наднової Тихо. Я побачила, що цей спіраль Фібоначчі співпадає з деякими об'єктами у природі та з галактиками спіральними. І я хотіла виявити, який відсоток галактик співпадає зі спіраллю Фібоначчі. Мій проект – це планетохід для роботи в екстремальних умовах Венери. Всі ми чудово розуміємо, що за проектами, представленими на конкурсі, стоїть кропітка робота та безсонні ночі наших школярів. Але молодим суддям доводиться теж зовсім нелегко. Їм потрібно не лише гідно оцінити всі проекти, а й обрати найкращі та узгодити рішення між собою. Адже саме від них залежить науково-технічне майбутнє України. В командних проєктах більше дивимося ми на те, як команда згрупована, тобто як вони можуть передавати свою розмову один одному і при цьому також комбінуватись, ну, тобто доповнювати один одного при розповіді свого проєкту. А в індивідуальному більше йде саме більше балів дається на науковість. Зі 100 балів 10 балів дається на те, як, власне, саме на представлення свого проєкту. Перше, це має бути ідея в проєкті. Це новизна, тут таке слово, але ідея має бути. По-друге, що дуже важливо, має бути щось зроблене, тобто технічна розробка має бути якась. Неважливо, математика, програмування, що там є, але проєкт має бути зроблений. У нас дуже багато нових дітей, у нас дуже багато нових керівників, у нас додались ці області, яких не було минулого разу, і ми дуже раді вітати саме Луганську область, наприклад, не було в нас, і багато дуже приїхали дітей з Маріуполя, тобто з різних міст, яких було небагато, з маленьких міст ми приїжджали. Головне в Intel Techno це було оголосити його початок. Ми проводили перший етап в мережах, було оголошено час прийняття робіт. Пару тижнів були реєстрації робіт, потім був їх аналіз, потім були запрошення, пару тижнів робота з науковими керівниками і школами. Враховуючи те, що це діти, кожен крок їх треба узгоджувати із відповідними органами освіти на рівні району там і таке інше. Паралельно наша інфраструктура, логістика КПІ готувалась. В принципі, все, що треба для нормального розміщення, побуту і представлення в найкращому вигляді робіт, ми все це надали. Це десь у нас взяло
взяло приблизно тиждень. Я можу назвати найбільш такі потужні подарунки, призи нам надає вже багато років компанія, корпорація Lenovo. Так що всі переможці отримують такі цікаві подарунки. 3-4 роботи перемагають, і вони їдуть на світовий фінал. Це 2000 робіт зі всього світу. Це подія величезного рівня, і якраз от всю цю частину Intel бере на себе. Це транспортні розходи, проживання там і таке інше. Intel Techno 2017 безперечно може похизуватися великою кількістю цікавих та новаторських проєктів. Але правила конкурсу нещадні. Тільки найкращі ідеї та їх реалізації мають можливість пройти до фіналу. Взагалі я придумала власний метод для розв'язання діафантових рівнянь. Таких немає ще у світі, він є якби універсальним. Тобто безпосередньо про тему, взагалі у світі існує багато методів розв'язання діафантових рівнянь. Проте для всіх цих методів потрібно знайти хоча б один розв'язок, тобто підібрати їх. А мій метод, він є універсальним. Взагалі, Intel Techno – це чудова можливість, перш за все, познайомитися з цікавими людьми, поспілкуватися із різними професорами, вченими, отримати певні поради, а також почути критику щодо свого проєкту. Це досить корисно для будь-якого молодого науковця. По-перше, він є доволі актуальним, адже ми, по-перше, вирішуємо екологічну проблему, а по-друге, ми отримуємо додаткову електроенергію, що є дуже актуальним на сьогодні. Навіть у звичайній заявити про себе на весь світ. Чому ти досі не займаєшся улюбленою справою? Не потрібно боятися помилок. Якщо не граєш, ти ніколи не зможеш перемогти. 21 століття – століття інновацій. Щодня створюється щось нове. І пропустивши один день, можна відстати на ціле життя. Тож створюйте і ви. Ви можете це робити і повинні. Адже на ваших плечах лежить майбутнє нашої країни. А з вами було КПІ ТВ. До зустрічі у нових випусках. В принципі, якщо ти навіть і зіб'єшся, то все рівно ніхто не знає суті твого проєкту, тож ти можеш робити помилки в своєму захисті, так як їх знаєш лише ти.